мене здивувала позиція пана Богдана, що це ми знищили 15 чи 13 тисяч українців, як він каже. Це не ми їх знищили, їх окупант знищив. Ми в якій країні живемо? Тому, очевидно, такі висловлювання в мене викликають і обурення, і здивування. Думаю, що це через брак політичного досвіду, але мовчати про це не потрібно. Що стосується наступного, я хочу нагадати, що закон про функціонування української мови як державної вступає в силу 16 липня. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення пояснила, що від цього часу вся передвиборча агітація мусить вестися українською мовою. Прошу Центральну виборчу комісію за цим спостерігати, а в місцях компактного проживання національних меншин і корінних народів вона може вестися українською мовою і дублюватися мовою корінних народів, що є абсолютно демократично. І останнє. Ми говоримо про те, що Медведчук купує канали. Шановні друзі, лежить два моїх законопроекти. 8494, 6762 про прозорість медіавласності і медіафінансування. І не чув я великих закликів ані від провладних, ані від опозиційних фракцій, щоб ми їх розглянули. Розглянули, побачили, хто фінансує канали, хто їх купує. Це наша спільна відповідальність, що ми цього не зробили.